Тиждень тому у ослика Оранжа народилася донька, тепер їй вигадують ім'я. У зоокутку, що знаходиться у парку, то більше поповнення. Маленька ослиця вже встигла стати справжньою зіркою. Щодня жителі міста приходять подивитись на новонароджену. До речі, імені для тварини ще не вигадали, і у вас є унікальна можливість запропонувати працівникам зоокутка свої варіанти. Ослишка народилася з 1 на 2 серпня, десь приблизно в 3 годині ночі. Народилася вона спокійно, сама, без допомоги ветеринарних працівників. Ослюків тут добре годують і ретельно за ними доглядають. За словами працівників зоокутка, у спеку вони обожнюють борсатись у багнюці. Ослики їдять, вони травоїдні, це однокопитні тварини, вони їдять і сіно, і солому, і траву їдять, і зерно їдять, так що вони всеїдні. Незабаром родина віслюків переїде у новий вольєр. А ще у зоокутку є лебеді, які нещодавно висиділи дитинчат в неволі. За словами працівників, таке трапляється вкрай рідко.